Концепція бойового театру розширеної програми. Ми хочемо зробити турне по Європі, по діаспорам українським і шукаємо партнерів для того, щоб ми зараз писали грант, для того, щоб він реалізувався. Нам треба партнери з різних країн для того, щоб поїхати, показати. Ми хочемо в цьому театрі показати історію від Трипілля до козацтва, як розвивалось бойове мистецтво, як розвивалась культура, історія. Ми так. Дякую. Скажіть, будь ласка, там, наскільки це символічно, День Плавера, застосувати таку махіну, дійсно махіну в Петриковському стилі? Насколько символічно? Ну, мабуть, дуже символічно, тому що кожен, хто рисував, кожен отримав великий заряд енергії і от этого полотна, я думаю, будет веять и теплом, и любовью, и радостью. Как вас зовут? Меня зовут Наталья. И это будет плавно. А после этого? Его куда-то? Вы знаете, сие мне неведомо. Все, моя задача выполнить. Спасибо вам огромное. Вот Сергей, это объясняет. Нитка к нитке, человек к человеку. Вот только вместе мы можем действительно чего-то сделать хорошего, вот, разом и сыном. Вот, вот вместе, посмотрите, так быстро такой прекрасный флаг получился в стиле петриковской росписи. Сколько вы уже живете в Китае? 6 лет, город Сиань. Я работаю в Шанхайском педагогическом университете, учусь в этой же школе. Но мы украинцы, граждане Украины, все об этом говорим, все это знают. Все украинцы, что они говорят, что они думают о нас. Поэтому вот это было очень сложно, но мы это сделали. А девочка? Може трошки відійшли, воно зараз буде підніматися. Скажіть, по чому я Нарка, скажи. Народний підход, ти зараз будеш підніматися. 23 метри. 23? 5. Вітер може звести її, тримайся. Так, хлопці, все, будь ласка, зараз ми довіримо, зафіксуємо рекорд. За кілька метрів відійдіть, будь ласка, відійдіть. А ви знаєте, самий длинний флаг в Україні у кого? У мене. У кого це у вас? 110 метрів в длину. 110? Да. В длину. Серьезно? Конечно, вот смотрите, я его месяц назад на Говерлу поднимал. Посмотрите, сейчас я вам покажу. Месяц назад я Тимофей Нагорный, еще мы подняли мой флаг. Сейчас. Вот, смотрите, это мы в Говерле. Видите? Смотрите. Вот, видите? Говерло. Да. Мы сейчас.
І скільки? 23 метри. Рівно 23 метри. Ви по-хорватськи кажіть. 23 метри. 23 метри. 23 метри. Це вперше в історії України з ініціативи міського голови. Давай пишемо нормально, пожалуйста. Але чекайте, я попрошу експертів, щоб вони підійшли. Це два перших трьох кухати. Історичний момент у місті Дніпро, тому що це вперше за всю історію 15-літньої історії Книги рекордів України Петриківським розписом учасниками з 30 країн світу у Дніпрі з ініціативи міського голови Бориса Філатова, ініційованого до Дня державного прапору, малювали такий прапор довжиною 23 метри. Сьогодні мені допомагали його фіксувати іноземці наші, почесні гості Міжнародного форуму української молоді діаспори «Дніпро-2017». І співорганізаторами даного рекорду є, власне, ті, хто організовував і сам форум. Це є міська рада, це є Світовий конгрес українських молодіжних організацій, Міністерство молоді України та фракційне об'єднання співпраці «Україна-діаспора». Що є знаковим і особливим? Що до нього насправді довго готувалися, і коли прийшла заявка, до Дня державного прапору кожного року до Книги рекордів приходить дуже багато заявок. Але такі перші, і я думаю, що ми його будемо подавати одразу на Гіннеса, бо це є унікальність, його полягає в тому, що ми маємо популяризувати і Петриківку, і таки нашу національну символіку, особливо популяризувати Україну на весь світ через різні заходи, і цей форум в тому числі. 23 метри.